Футбольні зірочки поїдуть до Києва. Завершився четвертий регіональний етап наймасштабнішого футбольного турніру серед дітей та підлітків. Приїхали команди із 5 областей – Івано-Франківської, Волинської, Тернопільської, Закарпатської та Львівської. Львівщину на турнірі представляла команда Самбірської юнацько-спортивної школи. Розпочали наші хлопці за здравіє. У перший день здобули 2 перемоги, але потім програли майбутньому переможцю змагань команді з Івано-Франківщини. Особливо мені дуже подобалась львівська команда. Вона така попередніх, вона виграла перші 2 ігри, і по попередніх підрахунках ми думали, що буде тяжко з нею зіграти. Але вийшло, що ми виграли в неї команду 3-1. Львів'янам через поразку від івано-франківців довелось тішитись 2-м місцем. Розраховували ми на 1-е місце, стало керівництво завдання внутрішніх справ міста Самбура. Ну, але трошки нам не пощастило. Зайняли ми 2-е місце, думаю, в цілому добре виступили. Задоволений грою хлопців. Кубок за 3-е місце регіонального етапу вирушив на Волинь, а переможець львівських змагань поїде на фінальний тур до столиці.